Іноагенти в Грузії, точніше, закон про них. Через це у парламенті бійка, у столиці протести. Грузинські депутати взялися розглядати закон про іноземних агентів уже вдруге. Минулого року його відкликали через масові народні виступи, адже грузини вважають його скопійованим з російського та таким, що обмежить свободу слова в Україні. При цьому документ внесли у парламент у тому самому вигляді, що і торік. Що з цього вийшло, дивіться далі. Ні Росії, так Європі. З цими гаслами грузини знову вийшли під парламент з протестами проти нової спроби проросійської депутатської більшості протягти законопроєкт про так звану прозорість іноземного впливу. Мітингувальники називають його переписаним з російського оригіналу. Його ніби скопіювали з аналогічного російського закону проти свободи ЗМІ, проти свободи організацій. І зараз ми отримаємо ті ж результати, що й росіяни. Це точно те саме. Законопроєкт передбачає створення реєстру неурядових організацій та медіа, що отримують 20 і більше відсотків фінансування з-за кордону. Їм мають посилити звітність, перевірки та штрафи за порушення. Мітингарі впевнені, такі норми знищать опозиційні ЗМІ та стануть перепоною на шляху до ЄС. Справа не стільки в законі, скільки в геополітичному виборі. На слуханнях в комітеті я маю на увазі, у нас є геополітична дискусія, чи йде Грузія до Європейського Союзу чи до Росії. У парламент скандальний законопроєкт несли вже вдруге, фактично в тому самому вигляді, що й торік. У ініційованому нами законопроєкті замість терміна «агент іноземного впливу» використовуватимуть термін «організація, яка переслідує інтереси іноземної держави». Всі інші розділи законопроєкту залишаються без змін. Законопроєкт лобіює владна партія «Грузинська мрія». Політсила не запровадила санкції проти Москви після початку повномасштабного вторгнення в Україну і навпаки посилила співпрацю з Кремлем. Минулого року під натиском потужних протестів вони відкликали цей документ. І от тепер його знову взявся розглядати юридичний комітет парламенту. Цю процедуру перервала бійка. Під час виступу на лідера від більшості напав керманич опозиційної партії «Громадяни». Потім до штурханини долучилися й інші депутати. Свої дії лідер «Громадян» Алеко Алісашвілі пояснив тим, що не стримався через нахабство опонента і закликав грузинів вийти на вулиці проти затягування країни під російський вплив. Надвечір на площі під парламентом зібралося кілька тисяч людей. Я сподіваюся, ми докладемо достатньо зусиль, щоб вивести цей законопроект з парламенту. Але якщо вони цього не зроблять, гадаю, нам доведеться докласти досить зусиль, щоб позбутися цього уряду. Силовики оточили парламент та попередили про недопустимість насильницьких дій під час протестів. Пізно ввечері правоохоронці повідомили про кількох затриманих активістів. За мітингарів вступилася президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Демонстрація громадянського суспільства Тбілісі проти російського закону. Спецназ з водометами і газовими гарматами готовий перейти до дій проти мирного населення, що захищає своє європейське майбутнє. Тривають затримання. Грузія не змириться з рерадянізацією. Після бійки в стінах парламенту опозицію видворили з зали засідань та продовжили обговорення законопроєкту. Унаслідок юридичний комітет парламенту Грузії його підтримав. Розглянути документ у першому читанні депутати планують уже сьогодні. Ну а опозиція скликає своїх прихильників на нові протести. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».